ТВ4 – сімейний телеканал з понад мільйонною аудиторією глядачів з Тернопільщини та ще 4 областей – Львівської, Хмельницької, Івано-Франківської та Рівненської. 24 години мовлення на добу, 75% вітчизняних програм, близько 50% – власних. В ефірі ТВ4 інформаційно-аналітичні і публіцистичні передачі, культурно-мистецькі, науково-просвітницькі, розважально-музичні, дитячі програми. Кожен з глядачів на телеканалі може побачити себе, своїх рідних та знайомих, обговорити і взяти безпосередню участь у вирішенні проблем міста та області. Згідно з останніми дослідженнями за рейтингом популярності серед усіх каналів, які дивляться на Тернопільщині, телекомпанія ТВ4 посідає третє місце після Інтеру та 1+1. Ми, звичайно, розуміємо, що ми були першими, але залишатися першими – це також непросто. Над цим треба щоденно працювати. І навіть коли в нас не було конкуренції, то ми самі її створювали. А зараз знову здорово, що вона є, і це не дає нам застрявати на одному місці. Техніка постійно оновлюється, ми завжди йдемо в ногу з часом. У нас сама сучасна техніка, яка може дозволити собі регіональний канал. Тернополяни кажуть, якщо новину не показали на ТВ4, то її взагалі не було. Інформаційна служба телеканалу 3 листопада святкуватиме 20-річчя. За цей час вона зросла з 2 випусків новин у тиждень до 6 в день. Нове, правдиве і цікаве – критерії новин у провінційних вістях. Якщо певна інформація на ТВ4 не подається, то це або неправда, або немає достовірного підтвердження, каже шеф-редактор відділу новин та інформації Оксана Гавруська. За останній рік ТВ4 уклало угоди з інформаційними агентствами. Під час новин рухомим рядком іде інформація не лише щодо Тернопільщини, а й України, Європи, світу. Кожен сюжет можна побачити на сайті телеканалу. Є онлайн, відтак ТВ4 можна дивитися в будь-якому куточку світу. Якість роботи інформаційна служба ТВ4 довела тим, що впродовж року отримала запрошення від Всесвітньої координаційної ради працювати в кількох закордонних відрядженнях. Спочатку в Польщу ми їздили, і ми отримали завдання, яке треба було виконати, треба було висвітлити, розказати, зробити не просто інформаційні матеріали, а зробити такий презентаційний фільм. Знімальна група нашої телекомпанії поїхала, справилася з цією роботою, цю роботу оцінили, і знову були відрядження Кавказької республіки, і знову отримала наша телекомпанія це запрошення, брали не київські телекомпанії, а нас. В новому телевізійному сезоні канал ТВ4 порадує глядачів новими проектами та сюрпризами. Вже готуємося до зйомок новорічного вогника. Незабаром з'явиться новий унікальний проект «Бейбі Бум». Ведучі програми – молоді матусі Надія Царик та Наталя Бенч. Насправді пройшло 9 місяців, впродовж яких вони знімали, і тільки зараз почнеться монтаж. Вони не збираються сидіти в декреті і бавити дітей, і не з'являтися на ТВ4. Спочатку вони про це не говорили, але коли вони з'явилися обговорювати першу програму, як це має бути сценарій, вони зразу заявили, що це буде продовження. Тому що в них вже є нові ідеї, і вони вже хочуть розказати про те, як дивитися, як доглядати за дітками. Хороші ідеї втілюються в життя лише тоді, коли програму матеріально підтримують. Відтак до співпраці запрошуємо рекламодавців. Дуже велике спасибі нашим рекламодавцям. Хочу зауважити, що, до речі, спонсорські пакети, вони найбільш вигідні, тому що якщо ви хочете мати потужну іміджеву рекламу, то це спонсорський пакет, це просто ідеально підходить для рекламодавця, який хоче про свій продукт заявити. Аби кожен щось знайшов на нашому телеканалі корисне для себе, дружній колектив ТВ4 наполегливо працюватиме щодня. Хочу в першу чергу подякувати рекламодавцям, адже ми комерційний канал, і ми виживаємо і живемо тільки за рахунок реклами і спонсорства. Хочу також подякувати нашим партнерам, це концерну Тернопільській філії концерну РРТ, які забезпечують 24 години мовлення. Хочу подякувати і Нацраді в особі представників тут, пана Михайла і пані Оксана, Укрчастотнагляду, всім, бо, щоб когось не забути, бо можна дякувати справді до вечора, і дякуємо, хто долучається, але найбільша подяка глядачам.